Постамент нескореному художнику у Івано-Франківську урочисто відкрили пам'ятник Опанасу Залевасі. Його розмістили на одній з лавок стометрівки. Митець немов сидить і пише замальовки. Автором бронзової фігури виступив прикарпатський скульптор Ігор Семак. Каже, особливість скульптури в тому, що поруч є вільне місце. Відтак кожен охочий може сісти біля фігури. І тоді виглядатиме, ніби художник пише картину з цієї людини. Коли працював над цим образом, старався ще глибше вивчити його творчість. Ну, вражає його творчість, його роботи своїм неповторним колоритом, своїм стилем. От, і тому хотілося теж внести в скульптуру якийсь його такий стиль. Хотілося зробити такий більше камерний варіант, тобто, що він тут на цій лавочці, він тут жив, він тут ходив, він тут присідав на ці лавочки. В результаті пошуків вийшов на такий варіант. Символ нескореності – саме таким Опанаса Заливаху називають учасники відкриття. Заслужений художник України Василь Корпанюк був знайомий з ним особисто. Митці товаришували, часто заходячи до один одного у гості. Каже, Заливаха був особливою людиною. Дуже скромний, лагідний і освічений чоловік упродовж всього життя відстоював українську ідею. Це не змінили і постійні переслідування з боку радянського режиму. Коли вже він повернувся із заслання, то завжди він мав слово. І це було так високо, так піднесено, так особливо і дуже щиро і чесно. І це був найкращий, я кажу, найкращий приклад для всіх, аби розуміти, як його улюблена фраза була «дивитися на світ українськими очима». Опанас Заливаха народився на Слобожанщині, вчився у Ленінграді, був шестидесятником і політв'язнем. Тривалий час жив і творив у Івано-Франківську. Саме тут, у 2007 році, і перестало битися його серце. Я думаю, що це дуже оригінальний пам'ятник. І таких пам'ятників бракує в місті Івано-Франківську. Їх треба побільше, тому що це буде приваблювати туристів і, з другого боку, буде говорити франківцям про видатну постать. До речі, поряд із постаментом чиновники планують обладнати ще інформаційну таблицю з QR-кодом, аби з постаттю художника могла ознайомитися молодь. Загалом новий пам'ятник на стометрівці обійшовся міському бюджету у понад 300 тисяч гривень. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.